Похвалилися своїми здобутками на цьому напрямку і бійці бригади «Магура». Ця бригада разом з суміжними підрозділами зупинила штурм росіян, коли окупанти задіяли понад 30 одиниць техніки і особовий склад чисельністю у батальйон. Штурм відбувався у 5 накатів, як зазначає прес-служба підрозділу, лише бійці 47-ї бригади знищили і добили 10 одиниць техніки, бронетехніки. Перші 3 підірвалися на мінах, інші були знищені за допомогою стугни і FPV батальйону безпілотних систем. По іншій техніці відпрацювали їхні побратими з суміжних бригад. Ну, а воїни 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України розбили російські сили і не дали їм укріпитися на нових позиціях на Сіверському напрямку. Ліквідація ворожої піхоти і техніки відбулася за допомогою FPV-дрона і зовнішнього екіпажу зі складу ударного безпілотного підрозділу 3-го батальйону 4-ї бригади. Знищення ворожої бойової машини відбулося в момент, коли вона намагалася вийти на позицію для висадки штурмовиків, але була своєчасно перехоплена дроном. Ну і крім того, наші військові вполювали російську піхоту, яка намагалася заховатися за деревами під час обстрілу їхніх позицій українською артилерією.